Любі друзі, ми знаходимося в музеї. Ви тут можете побачити двір Гончара. Це тип за нас Приясовського повіту Полтавської губернії. Вони копали глину і ліпили з неї різні прикольні штуки. Потім ті штуки вони продавали і будували собі хати. От десь отаке. Але виглядає так, що це шароварщина, тому що гончарі сильно не парилися з тим, щоб так класти дах. От. Не ведіться на все, що бачите. Просто слухайте мене, дослухайтесь і робіть так, як я кажу. У вас не буде такої хатки, у вас буде котедж.